В Росії знову неспокійно. За сотні кілометрів від фронту лунають вибухи. Цього разу у місті Приморсько-Ахтарськ. Ставте лайки, щоб поширити наші відео, а також підписуйтесь на наш канал. З вами Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Близько 16-ї години люди почули потужний вибух. Після цього у небо здійнявся величезний стовп чорного диму. За словами місцевих, вибух пролунав у боці військового аеродрому. Пізніше з'явилося відео, куди прилетіло. Там була воронка розміром 10 метрів завширшки та 4 метри у глибину. Подивимось. Після прильоту окупанти навіть увімкнули сигнал повітряної тривоги. Але, вочевидь, було вже пізно. За даними телеграм-каналів, російська ППО збила ракету. Однак навряд чи тоді була б настільки велика воронка. Губернатор Краснодарського краю запевняє, нібито ситуація під контролем. Жертв і постраждалих немає. Цитата. Щодо ситуації у Приморсько-Ахтарському районі. На постійному зв'язку з головою муніципалітету. Жертв та постраждалих немає. За попередньою інформацією, житлові будинки та об'єкти інфраструктури не пошкоджені. Наразі з'ясовуються причини того, що сталося. Кінець цитати. Нагадаю, що вночі по Україні запускали дрони камікадзе типу «Шахет». Наша ППО знищила усі ворожі цілі. Тепер же агресору доводиться боротися із загрозою з повітря. Водночас у повітряних силах України кажуть, що загарбники можуть готувати масований удар по Україні. Зараз триває період затища, каже Юрій Ігнат. Цитую. Вочевидь, ворог щось накопичує та припасає для якихось більш підступних намірів. Можна лише гадати, що у них у голові після тих подій, які стались у РФ. Пишіть у коментарях, чи будуть, на вашу думку, нові масовані атаки по Україні. До зустрічі!